Завершується каденція громадської ради при головному управлінні Державної фіскальної служби в області. Усі її учасники оцінюють роботу як позитивну та готуються до формування нового складу. Цього складу громадська рада, я би сказав, що була досить активна. І комісії наші працювали активно, так що гадаю, що десь у такому ж складі, можливо, хтось буде ще. Напрацювання є доволі великі, у нас є декілька комісій, я очолюю комісію з питань податкового законодавства, то моя комісія громадської ради при ДФС давала практично, надавала багато пропозицій, і ми бачимо результат за цих 2 роки. Все-таки прислухалися до деяких пропозицій і внесені зміни щодо норм податкового кодексу на сьогодні. Щодо наступної громадської ради, хотіло бися, звичайно, щоб активніші були інші комісії. От, наприклад, така комісія, як по боротьбі з корупцією, на сьогодні це дуже актуальне питання, щоб вони активніше діяли. На засіданні головний податківець області Ірина Столярик відмітила, що за останній рік від громадськості було подано дуже багато конструктивних пропозицій, більшість із яких стало основою для змін податкового законодавства. Це, в свою чергу, посприяло наповненню місцевих бюджетів і покращенню культури ведення бізнесу та податкової звітності. Я впевнена в тому, що нова громадська рада буде продовжувати ці починання і ці напрацювання, які були при старій громадській раді, і будемо дійсно впроваджувати в життя всі ті основні наші меседжі, які ми говоримо. Це взаємодія між громадськістю і головним управлінням ДФС в Івано-Франківській області. Коротко перед громадськістю прозвітували керівники структурних підрозділів. До кінця цього року територіальні органи Державної фіскальної служби повинні бути ліквідовані, позбавлені статусу юридичної особи і перейти в ранг структурних підрозділів Державної фіскальної служби України. Міністерство фінансів України і казначейство отримають безпосередній доступ до автоматизованих систем та баз даних Державної фіскальної служби, але тільки в режимі перегляду. Міністерство фінансів спільно з податковою службою проводитимуть опитування платників податків щодо задоволення рівнем обслуговування в податкових органах. Також на сьогодні інформацію про неприбуткові організації, підприємства, страхувальників та інших можна переглядати в режимі онлайн. Переходять на електронну систему обслуговування і на Івано-Франківській митниці. Все більше і більше суб'єктів зовнішньої економічної діяльності користується новацією, яку запровадив Кабінет міністрів, а саме єдиним вікном. Якщо в серпні частка декларацій, бо саме з 1 серпня почала працювати ця система єдиного вікна, якщо в серпні частка декларацій становила трошки більше 2% від тих, які підлягають контролю, то в вересні вже таки було понад 16%, а в жовтні станом на даний період вже понад 1/3. Люди бачать, що це зручно, що це насправді не викликає якихось штучних перепон і починають цим сервісом користуватися. Мар'яна Циганин, Михайло Коршняк, новини телеканал Раї.